Сьогодні у Запорізькій облдержадміністрації обговорювали актуальні питання щодо освітніх новацій. Учасники прес-конференції розповіли про особливості зовнішнього незалежного оцінювання 2018 року. Зокрема, абітурієнтам, що оберуть тестування з іноземної мови, доведеться подолати новий блок із аудіюванням. Також змін зазнала і сама аудиторія майбутнього ЗНО. До звичної аудиторії абітурієнтів обов'язково долучаються учні професійно-технічних училищ і студенти ВНЗ 1-2 рівнів акредитації, які здобувають повну загальну середню освіту у 2018 році. Вони складають іспит з української мови і літератури обов'язково із зарахуванням української мови як державної підсумкової атестації. І це можна виділити як основну новацію 2018 року. Обговорили підготовку запорізьких педагогів початкових класів до так званої нової української школи. Цей проєкт має докорінно змінити принципи викладання предметів у початковій школі, зменшити навантаження на дітей, а найголовніше – зацікавити дитину в отриманні нових знань. Так, як раніше ми навчали дітей, особливо учнів молодшого шкільного віку, початкової школи, так далі не можна. Бо всі дослідження наводять те, що дітям не цікаво вчитися, що їм важко вчитися, що вони перевантажені. Тому новий державний стандарт початкової загальної освіти – це дійсно інноваційний, і я б навіть сказала, революційний документ, який докорінно змінений, якщо його порівнювати з попереднім державним стандартом.